Автобусне сполучення між Южним та Одесою з 12 березня частково відновлено. Рейси здійснюють автобуси по 67-му маршруту. Розклад руху відкориговано. Оновлений графік є на автостанції та опубліковано в міських інформгрупах та у штабі громади. 67-й по розписанню. Я от напечатала розписання. От по розписанню вони їдуть. 7 рейсів. Все вовремя, все як положено. Ціна на проїзд залишилась старою – 32 гривні. Автобус робить зупинки у населених пунктах протягом маршруту. Серед вимог до пасажирів – мати при собі паспорт та маску. На шляху автобус проходить перевірки на блокпостах. Паспорта перевіряють повністю все. Весь автобус? Да. Всі з паспортами їздять. Не страшно? Чого боятися? Людей треба возити, чого боятися? Поки що люди з насторогою відносяться до поїздок з міста. 14 березня один автобус з Южного до Одеського привозу набирав пасажирів протягом 2 годин, кажуть на автостанції. У 67-ї маршрутки пасажирів трохи більше. Ну, це можливо з'їздити за лікарством, тому що у мами больне серце. Що робити? Страшно, але треба. Є о ком заботитися. Натомість бажаючих поїхати до Кошар достатньо, але транспорту немає. Я ж пенсіонер на дачу, а машини ходять, таксі гривень 300. Ну так, далі маленький автобус, пенсіонерів багато, треба щось копати, сіяти, все пропало ще. Все, народ приходить, розходиться, а нету. А ціни, звісно, ціни узнали і уходять. У касі автостанції говорять, що ситуація з автобусами на Кошари складна. Перевізника поки що недостатньо пального для забезпечення маршруту. Южненські медики наголошують, особи, які проходять інсулінотерапію, мають звернути увагу на терміни своїх електронних планів лікування. Станом на 14 березня в Южному немає фахівця-ендокринолога, тож людей з цукровим діабетом можуть прийняти в Одесі. Зараз виникла складна ситуація з приводу ендокринолога, тому що в нас в місті Южному був ендокринолог, який надавав медичну допомогу з ендокринології як для дорослого населення, так і для дитячого. На жаль, лікар звільнився. Всіх пацієнтів, які потребують консультації ендокринолога, приймає це обласна лікарня, там є ендокринологи, обласна дитяча лікарня, дитячі ендокринологи та ендокринологічний диспансер в місті Одеса. З приводу інсулінотерапії, пацієнти всі отримують рецепти на інсуліни свої, які призначені згідно плану лікування. В тих пацієнтів, які вже на сьогоднішній день закінчуються плани лікування, це не катастрофічно, їм ендокринологи приймають, продовжують або коригують плани лікування. І згідно цих планів лікування лікарі первинного рівня виписують рецепти на інсуліни. В Южному станом на 14 березня достатньо інсуліну. Лікарі говорять, відсутні декілька позицій. Наразі такі препарати реалізує тільки одна аптека за адресою проспект Миру, 23. На території Южненської громади функціонує лише одна аптека, яка працює з інсулінами. На сьогоднішній день в аптеці немає декількох позицій. Зараз ведуться переговори, це не із-за того, що не можуть постачальники привезти. На базах немає цього інсуліну, і як тільки бойові дії закінчаться, чи більш-менш заспокоїться в тих областях, де зараз активно ведуться бойові дії, інсулін, звичайно, буде на постачальниках. В нас зараз більш-менш спокійно, тому наша електронна система працює, тому всі інсуліни виписуються в електронному вигляді, тобто електронний рецепт. Електронний рецепт пацієнтам або родичам заноситься до аптеки, і аптека вже пропонує інсулін. Розгорнуту версію інтерв'ю дивіться в програмі «Стосується нас». Працюють за скороченим графіком. Наша знімальна група відвідала торговельний центр «Плаза». Підприємці тут працюють лише до обіду. Багато крамничок зачинені. Не працюють магазини електроніки та мобільних телефонів. Свої послуги клієнтам надає неговіркий менеджер торгової точки мобільного оператора.
Я работаю с момента, как это все началось. Как это все началось. Мы только один. Я только один день только был выходной. Все. Людей багато приходять із питання. Так, багато приходять. Очень багато. Очень багато людей приходять. Як зі зв'язком у нас? Спасибо, все прийшло. Ну, отлично. Так отлично. Мені що буває, що Київстар попадає. У вас же діє, да, якась оця програма, коли перемикаються між операторами? Так, да, є. Самостійно це люди можуть настроїти? Так, да, да, самостійно можуть настроїти. Коли повітряна тривога, як дієте? Ніяк, сиджу на роботі. Поруч з Миколою працює запашний куточок. Пані Ірина каже, що незважаючи на війну, парфуми люди купують. Беруть, аби зробити приємне собі або на подарунок. Чоловік трохи собі настроєння підніме, так? Може бути, навіть от сьогодні у мене купили на подарок. Да? Вот так. Это говорит о том, что люди продолжают жить жизнью. Я хочу сказать, что люди есть. Наш прекрасный маленький город, все люди пользуются нашим парфюмом. Мы работаем уже более 10 лет. И несмотря даже на такие условия, люди покупают. Они хотят і пахнуть приємно, да. У Плазі працюють декотрі магазини одягу. Є де придбати побутову хімію та косметику. Товар є, слава Богу, продаємо. Все, що... Не знаю, що сказати вам. Чи є люди і який графік у вас роботи? Графік на даний момент поки з 9 до 15. Воскресіння – вихідний. Все. В магазині споживчих товарів готувалися до 8 березня, розповідає пан Дмитро. Кошти попрятали на всякий случай, щоб не побились, просто сложили в коробки. Ну, у людей, звісно, основна хімія, продукти, все для виживання, тому що ніхто не знає, що, як буде відбуватися. Працюємо до обіду, тому що теж і комендантський час, і люди перестають після обіду ходити. День наполовину укорочен по сравнению с тем, что мы работали. Ну, люди ходят, хоть что-нибудь. На другому поверсі працює магазин побутової техніки «Фокстрот». На камеру з нами працівники не спілкувалися, але кажуть, що намагаються працювати в штатному режимі. Чекає на своїх покупців і магазин дитячих товарів. Товара дуже багато, але нікому його брати, тому що дуже багато мам з дітками виїжджали з міста і навряд чи це дуже скоро закінчиться, як би ми цього не хотіли. Продовжують від'їжджати, хіба що збирають діток трошечки на перший період, щоб хватило якась нижня білизна або піжамка, щоб з собою в подорож взяти якісь речі такі саме необхідне. Саме зовсім трошечки перебитись якийсь час. Понеділок на промисловому ринку, як кажуть, не базарний день. Однак декотрі підприємці все ж виходять на роботу. Ми кожен день працювали, ми нікуди не бігли, не їхали. Ну, приходили так на час-два, як там включали ту сирену, то бігли додому. Ну, так. Щось люди купляють потрохи? Купляють дуже мало. Більше таке люди купляють там, тому що з колготи треба. Зараз більше там батарейки, фонарики, люди дивляться таке, більш нужне. Ну так, там труси можуть купити таке. Ну так, приходили до нас і волонтери, ми їм і продавали, і жертвували, і ну, робили скидки. Ну так. А так продавці на базар виходять? Поначалу дуже мало виходило. Зараз вже більше виходить людей, да. Вже трошки успокоїлись. То виходять, да, от виходні було більше народу. Зараз так, ну як понеділок. Понеділок завжди дуже мало. Как будто, знаєте, ніхто не ходить нігде. Пару чоловік може пройти, то, мабуть, люди за продуктами ходять. Ми сидимо, молимося. З Божою допомогою, надіємося, все розуміться. Тільки на Бога надіємося. Ну так відкривали, да, магазин працював? Ні. Це тільки пару днів, буквально я тільки вийшла так провітрити чуть-чуть і все.
А так вообще було закрито повністю, тільки переживали за все. І все, більше нічого. Продають товари, а на серці тривога. У кожного є своя непроста історія життя з початку війни. 3 дні вже на базарі, а то була в Сичавці. А живу я в Южному. Ну, трошки там діти забрали мене туди. Ну що, не можу я сидіти. Прийшла трошки попрацювати тут. Думаю, хоч що то кому треба, то рюкзаки беруть, то сумочку там. Отакі от. Будемо виживати. Спасибо, що з нами. Бо мій правнучок теж під Києвом служив, на Нацгвардії. Так що нам теж тут не. І не сладко, і переживаємо за нього. Так що таке. Життя у нас зараз один день прожили, слава Богу. У нас ні в кого немає завтра. У мене батьки в Харкові, тому я знаю, що це, я чую, і це дуже важко, тяжко, і я не можу планувати. Це дуже боляче. Самі не плануєте десь виїжджати? Ні. Їхати нікуди, там не так солодко, як кажеться. Діти наші тут, і ми залишаємося. Щоб тільки мир був, щоб тільки мир був їй. І злагода. Але бачите, невже ніхто його не може пристрілити це одно? Він зараз не здасться, ви послухайте мене, він ніколи тепер не, він не переживе цього. Йому треба ілі застрелитись, ілі щось. Він не переживе з цього, що. Це така скотина, не людина, така скотина. Щоб ми дожилися до такого, щоб діти ховалися. Моя внучка сиділа там під такими ракетами, і правнучку 2 роки, ну, втекла в Польщу, слава Богу, там її прийняли нормальні. Ну, теж, кому ми потрібні? Кому ми потрібні? Кому? Це так, временно. В наступних матеріалах продовжимо розповідати про роботу соціальної інфраструктури міста.